скажіть, що за мітинг, скажіть? Против корупції. Турецького відставку проти корупції. Давно вже порані. Я казав, сідайте з одної машини, я вам покажу Дівчанську. Роблять розкопки, бурштина. До якого органу, якщо в нас нема органу? Нас гнилі люди. Я вам сказав, я показав, куди я хочу звернутися. Хай вийдуть до мене і пояснюють, по якої причині на сьогоднішній день Поляков ВВ не сидить в тюрмі. По якої причині я маю носити бронежилет? По якої причині мені надали охорону? Просто так. І просто так я цих людей забрав, бо мені так інтересно. Прокуратура і МВС області займаються бездіяльністю. На сьогоднішній день є такий Петрушин, Палицький, Оксентюк. В чому їх бездіяльність? Метро. Чепіжак. Чепіжак. Олега Корецького. Вони не рухають ці справи далі. Свої вимоги чітко можу поставити. Мої вимоги. Попросіть машину зв'язаного, будь ласка. Пропустіть машину з в'язнями, вони політичні в'язні, теж там сидять, непонятно за що. Вимоги, мої вимоги, щоб вони просто пішли з цієї посади, тому що вони беруть гроші за те, щоб це все не рухалося. І оці вимоги людей теж такі ж самі, як і мої, що вони просто беруть гроші, вони є корупція. І причині, директор ПП «Флори» стріляв в неозброєних людей. І віддавав команду, стріляйте, стріляйте. І коли «Сокол» став приймати дії, взяли зброю в руки, вони зразу почав кричати, не стріляйте, не стріляйте. А чого ж не стріляйте, то хай би вже застріляв кого-небудь. Чого люди всі зібралися в цих масках? Це символізує те, що люди звертаються до різних правоохоронних органів, але їх ніхто ніколи не чує. Буквально всі їхні звернення, вони десь затримуються, особливо всякі різні резонансні, особливо справи. Вони десь затримуються, десь осідають в шуфлядах різних чиновників. І ми хочемо це все змінити. Ось. А цей мітинг, свідки ці хлопці, що це за людина? Це всі мої знайомі. Це всі знайомі організатора цієї акції. Там зігує хлопець ходить, ви бачили? Зігує хлопець ходить, це теж щось хоче донести цим? Це виключно його вже прояв, його ініціатива якось проявляти свою громадську думку.